працівники ТСК не мають права забирати, дозволяти особу прав власності на будь-що, на телефон, на ноутбук і ще на щось. Це відбувається взагалі, лише завдяки тому, що особа не має доказів такого позбавлення, перше. Тобто все перебувається на режимному об'єкті в ТСК. ТСК – це режимний об'єкт, який знаходиться під охороною. Відповідно, фіксувати там, що там відбувається всередині, заборонено, да? В особливий період. Тому не має права це робити і поліція. Поліція може в певних випадках тимчасово особу обмежити право користування певними речами, які становлять загрозу там працівникам поліції або іншим особам. Да? Можливо, якісь там холодна зброя, можливо, якісь предмети, які можна нести, і так далі. Тобто ніхто не може позбавити особу, права власності без законних підстав.